Найближчими днями опади на території області стигнуть, а температура повітря підвищиться. Зокрема, у п'ятницю 23 вересня на Хмельниччині ще продовжать випадати місцями дрібні дощі. Увечері опади ймовірно посиляться. Температура повітря вночі буде на позначках плюс 7, плюс 9. В день потепліє до 12 градусів вище нуля. У суботу, 24 вересня, істотних опадів не прогнозують, а впродовж доби очікується мінлива хмарність. Стопчики термометрів вночі покажуть плюс 5, плюс шість, вдень плюс 12, плюс 14. У неділю 25 вересня весь день буде хмарним з проясненнями після обідню. Без опадів. Мічна температура повітря складатиме плюс 8, плюс 10, денна від плюс 12 до плюс 16. Підписуйтеся на наш канал та не скупіться поставити лайк.